підсумовуючи десь наш ефір і оці всі кадрові перестановки, ну, слухали ми і представників влади, зокрема, «Слуг народу». Я не слухав. А чому? Сідай дві. Я не будете слухав. Слухати, не будете. Ну, а сенс? Ну, шановні друзі, ну, я ж з цього починав. Ну, який сенс тратити час на якісь, на виступи симулякрів чи порожніх місць, які, ну, нічого не вирішують, ні за що не відповідають, говорять зрозуміло, які речі тільки хвалебні і так далі, і в них лідер в голові. Ну, мені моїх нервів і часу трошки шкода, тому я на це не зважаю. Які прогнози, Остап? Що нас чекає найближчим часом? Я хочу про це сказати, бо там космічна десятка там, чи ще щось, то все добре, але... Країна космічна, а байрактари турецькі. Але аварійне постачання електроенергії в ту космічну країну, і завтра, шановні українці, будуть вільні відключення. І давайте повернемося в глибоке середньовіччя, де ми під палахкотіння свічок будемо читати якісь рукописні твори. Це абсолютно нормальна цілком перспектива, ну як нормальна, аномальна для нормального суспільства, не для нас, абсолютно ненормальна. Я по міністру оборони скажу теж два слова, тому що Україні воюючий міністр оборони – це, в принципі, і є міністр номер один, ну, за логікою. Те, що це міністерство очолив професійний, віртуозний, дуже грамотний юрист, це факт. Але для мене це абсолютно негативна конотація і оцінка, тому що для мене, знаєте, оті технократичні, нецінностні, зарплатні, статусні юристи, це, як правило, є адвокати диявола, і юрист в тому, якби його віртуозність полягаєш, він може обґрунтувати будь-що. Від Ющенка до «Слуг народу», так, у них мислення таке, розумієте? Вони дивляться дуже холоднокровно, і це в даному випадку мінус, тому що якби він був на технократичній посаді, то все добре. Але це посада міністра оборони в країні, яка воює. І оцей бекграунд з Міністерства тимчасових тих окупованих територій, це, що за ним іде, це якраз є повністю капітулянський бекграунд, тому що за два роки, там чи скільки міністр, взагалі за два роки оцієї зеленої дилетантури, влада дилетантів, ми так і не почули від ключового, стрижневого, дійсно, я погоджуюся з такою оцінкою, стрижневого міністерства, яке має справу з ідеєю і темою реінтеграції, роботою з окупованими територіями. Ми не почули жодного внятного, будь-якого притомного слова. Я мовчу про слово якісь концепція, чи стратегія, чи якась програма, яку міністерство могли би запрезентувати. Як держава бачить тему реінтеграції окупованих територій? Я вже сьомий рік просто з затамуванням хочу нарешті почути. Від цих два роки нема ні слова. Вони ніяк не бачать. Тому людина, яка не має бачення мирної реінтеграції і взагалі ніяким чином не спрезентувала такого бачення, на мій погляд, абсолютно не може спрезентувати не мирного, а військова сфера, сфера війни, Міністерство оборони, це мілітарне міністерство, де мається справа не з розмовами, а з патронами, кулями і військовою технікою. Тому я вважаю, що це є капітулянське призначення. Те саме я вважаю по Міністерству окупованих територій. Люди, які не мають жодного бачення і жодної української цінності, і жодної позиції стосовно того, на яких умовах Україна буде повертати ті території, взагалі, в принципі, для мене є порожніми людьми. І тому я абсолютно ніяких не очікую звідти, якихось поступок і так далі. А я би, до речі, Міністерство оборони і зміну міністра оборони, можливо, це дивно прозвучить, я би прив'язав якраз до цієї енергетичної кризи. Тому що те, що я бачу зараз, це дуже стрімке штовхання України назад в газпромівські обійми. І те, що ми в батьки Лукашенка, в диктатора, якого ми начебто не визнаємо легітимним президентом, а наголошую, Білорусь – це союзна республіка Росії, тобто це одне і те саме, це фактично домініон,
Росії, і вони вже навіть цього не приховують, зі спільним кордоном, зі спільним військом і з іншими наддержавними утвореннями, то я вам хочу сказати, що це якраз і є оці перші кроки до повернення України в ці тісні, дружні газпромівські обійми. І я скажу, що це дуже прямо стосується війни, тому що російський газ на це, може, не розуміють наші європейські колеги, які звикли там, ну, товар взяв, заплатив, спожив і пішов. У нашому випадку, в українському випадку, російський газ – це завжди політичний товар, а не ринковий. І вслід за російським газом завжди піде російська мова, і це було 20 років. Завжди піде російський інтерес, завжди підуть російські медіа, завжди піде російське просування. Тому що якраз за рахунок газової енергетичної прив'язки Росія геополітичні свої цілі постійно виконує, і вона навіть цього не приховує. Це перший геополітичний товар. Тому оці вільні відключення, оце все, це є насправді, навіть по великому рахунку, я з міркувань якогось такого, можливо, негарного, некрасивого зловтішання, я би хотів порадити всім українцям на 30-му році своєї незалежності нарешті отримати темну хату і холодну зиму. Щоб нарешті трошки в мозги прийшло, що ми таке набудували. Є два прості факти. 2019 рік, Ахметов, монополіст, якому належить 70% цього ринку, купляє найдорожче житло в Європі, 200 мільйонів євро. 2020 рік, своєму синові в Швейцарії купляє за 1 мільярд гривень нерухомість. Зараз купляє за 47 мільйонів євро апартаменти, де там, в Британії, чи де, так? В тій самій Швейцарії, чи десь там. І в той же час ми маємо країну, рубильник якої в руках одного олігарха з неукраїнським походженням, неукраїнським світоглядом, неукраїнським капіталом, з офшорами, з виведеними коштами, майном за межі України. Його тут нічого не тримає, крім просто літака, який він сяде і колись полетить, а ви собі тут махайтеся. І от маємо таку унікальну ситуацію, коли на 30-му році незалежності ми маємо монополіста-супермільярдера і країну, яка буде при свічках вечора свої проводити. І співати народні пісні. Тому, знаєте, і коли, з «Ой». І коли нас, в нас всі народні пісні з «Ой». І коли ця пані Хамовита, подружка Бужанського, говорила, що буде результат на табло, при всій моїй неповазі, до неї вона права. Вони надовго. Тому що такого доступу до таких грошей нашим людям взагалі і не снилося. Вони вже картелем з шістьох фірм вже освоїли 60 мільярдів гривень на великому крадівництві, де маржа відкату, це показують всі антикорупційні розслідування, взагалі сягає майже 40%, такого не було навіть ще при Януковичу. Це є фактично еквівалент 2 мільярди євро вже пішли. Вони на цей рік 3 мільярди євро закладають на об'їзну дорогу Києва в обхід систему «Прозоро». Тобто будуть кілька людей мати бюджет 3 мільярди євро державних, де вони обналять це в один день, безпокарно, безнаказано, безконтрольно, тому що це є поза системою «Прозоро». Вони мають такі доступи до таких тендерів і таких офшорчиків і таких потоків грошей в цій країні, що ми своїми свічечками, своїми світлами, своїми субсидіями, своїми, не знаю, ще чимсь, виглядаємо на портаних абсолютними пігмеями. Тому вони можуть купити все в цій країні. Цей народ зледачив, цей народ взагалі опустив себе нижче плінтуса, вони це бачать, і тільки дурний не буде з цього користати. Тому, якщо хочуть люди жити в країні енергетичного монополіста, і в той же час бути при свічках і аварійно в Росії купляти електроенергію, тому що це ж мозги не подумали, що йде жовтий листопад і треба якось розуміти, як буде в нас енергетична зима. Та? Якщо вони просто тільки зосереджені на цьому, щоб споглядати за тим, хто кому третій палець показав, хто там на якійсь парасольці, на яку посаду приземлився, то мені, знаєте, і не шкода, по великому рахунку. Я теж в чому тому човні. Я не на якомусь іноземному там острові і не на іншій планеті. Але я в цьому човні з абсолютно якимись безпорадними
навіть не громадянами, а якимись просто соотечественниками безформеними, які не можуть собі ніяк нарешті в голову свою вкласти, що в принципі це є просто наруга, що ми ведемося на абсолютно фейкові інформаційні хвилі, далекі від реалій абсолютно, що ми навіть собі боїмося сказати, що вони, ці дилетанти, надовго через те, що їх ніхто не тримає за горло і навіть не хоче це робити, вони обхоміли до такої степені, що вони навіть вже нічого не будуть приховувати. Є в них більшість, то є, нема, то нема, завтра докуплять пару голосів. Це є безконечна історія, яка може перериватися тільки народом. Якщо він є, who is absent today? Народ is absent today. Відсутній. А якщо відсутній громадянин, який не хоче на це погоджуватись, то він буде мати це надовго. Ну, сорі, це констатація факту. От 30 років їхали-їхали, та й приїхали.